Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! Щирий привіт! Найкраще побажання з Івано-Франківська. Всім патріотам України насилаю я, генерал капелан УВР Борис Голодюк, Полонні Стер, 899-му фільмі «Поклик Христа і УПА», де я знімаю у середу 12 серпня 2020 року. Найперше, хочу згадати, що саме 12 серпня був вбитий один з кращих друзів моїх, тайний наш ОУНець і офіцер мережі ОУН УПА УГВР резерву, тобто той, який ще проходив певний вишкіл від наших тих патріотів, які боролись в ОУН УПА, які знали і Степана Бандеру, і Романа Шухевича, які вчили нас хитрувати, поступати і в комсомол, і в компартію, навіть як це Роман Левицький був поступив, але потім доказати, що ми козацького роду, і все зробити задля того, щоб була перемога нашого народу з Богом над чужинським набродом і його лукавими посіпаками, яких зараз частіше ми називаємо блазенями, зедебілами. І в тій ситуації Роман Левицький був убитий 12 серпня 1989 року, в той час, коли мала відбутись і відбулася перша установча обласна конференція Народного руху України, на якій були 72 делегати, і він один єдиний, який не прибув. Є версія така, що коли б не йшло так, як би це хотіли кегебісти, якщо б обирали одного голову Івано-Франківського руху, то могла бути полеміка така, що, мовляв, вбитий чоловік, давайте не сваритися, давайте ми оберемо співголів, а потім вияснимо, хто там з них перший, хто другий і так далі. Ну і в тій ситуації сталося, що тільки в нашій області було обрано 12 співголів. Я був один із них. Можна пошукати, хто ж були інші люди, і поставити питання, а хто з них пішов дійсно шляхом боротьби за Україну, за її волю, а хто просто був кон'юнктурним типом в тій чи іншій ситуації, відступив, зрадив, чи, як кажуть, заімітував, що він нібито патріот, але Пресвята Божа Мати сказала, що на мені той хрест найбільше був. За Україну, за її волю, який я, слава Богу і Божим людям, проніс уже понад 30 років явно, як один із явних лідерів справжнього українського націоналістичного, дійсно народного руху. А головний лідер серед нас – це Бог наш, Ісус Христос. І також є наді мною Святослав Чупринка, наш тайний президент УГВР, генерал, який, власне, від Бога більше накази мені передавав певний час, який я совісно сповняв. І за те Господь Бог дав, що в той час, коли з'явилась наша інтернет-група офіцерів капеланів УГВР «Сокіл Дністер», коли почали за мною слідкувати, особливо із супутників, навіть сказала Божа Мати, що робили час від часу, але з того часу особливо посилений був такий режим слідкування за мною з літа 2010 року, то Пречиста Божа Мати упросила в Бога за частіші з'яви до мене, саме в моїй оселі, щодо ікон, про що глядь Борис Голодюк понад 50 років бачить і чує Бога і Божа Матір. Нагадаю вам я, що перша з'ява Ісуса і Матінки Божої
переді мною була в часі того, коли я був у стані клінічної чи смерті, чи напівсмерті, коли мені було 3 роки. Ця історія нагадує дуже історію хлопчика, що сталося після 2000 року, гліть небеса реальні, який в Америці теж був від серця, власне, приступу, помер, чи впав у такий стан напівсмерті, і бачив Бога, бачив Божу матір обов'язково, тільки в тому фільмі випустили слово за матінку Божу, бачив, що в Царстві Божому всі люди молоді, і що в Ісуса постійно є рани наскрізні, на долонях, на ногах, і що Ісус синьоокий русий. Пам'ятайте те. Ну і нагадаю вам, що перед Ісусом прийде чорноокий, чорноволосий уже Христос. Про що гугліть 15 Божих знаків, 25 Божих знаків. Я ж, власне, щодо Романа Левицького хочу сказати, що, будучи депутатом, при підтримці, звісно, інших депутатів, вулицю, яка вела в бік мого рідного села, яка паралельна тій вулиці, на якій був вбитий Роман Левицький, 27 років йому всього було, я назвав його іменем разом з іншими депутатами. І колись там був місток, і йшли люди, і клали квіти до спочатку барельєфної дошки, а зараз там є пам'ятник, на якому мав бути тризуб із синьо-жовтим прапором, з металу зроблений красиво. Це не зробили, Преста Божа Мати благословила, щоб я намалював там тризуб. Але лукаві люди через рік, як це сталося, саме торік стерли той тризуб. Ну, це свідчить, знаєте, за їхній той так званий патріотизм. Бог їм суддя. Божа Мати благословила, щоб я вже більше не малював там тризуб, але що станеться велике чудо, що той тризуб в ніч перед тим, як мають воскреснути святі, з'явиться, буде сіяти саме в тій формі, що я намалював, і саме пам'ятник Романа буде сіяти. Має він воскреснути не з гробу, хоч похорон його був дуже сильний в Рогатинському районі, на межі Львівщини, Тернопільщини, Франківщини. Туди було стягнуто тисячі міліціонерів, але людей було набагато більше, і люди вперше підняли синьо-жовті прапори тоді в Рогатинському районі на похоронах Романа. І коли прийшло 9 днів, 20-го числа, якраз випадала неділя, було, власне, найбільше віче і похід пам'яті героїв України і Романа Левицького з вулиці Вовчинецької, де стадіон «Локомотив», де давня церква є католицька Божого Милосердя, головна в нашому місті. І по вулиці Вовчинецькій, далі по Галицький, Василіанок, вийшли на вулицю Кармелюка, і вся та вулиця Кармелюка, яка має десь кілометр, вся була заповнена людьми. Така масова акція прослави героя була тоді, коли ховали Романа Гурика. Отже, з іменем Роман у нас особливо зв'язані певні події, такі підняття людей в Івано-Франківську, які своєю смертю ці наші герої підняли більше людей, ніж багато політиків, і я в тому числі, разом узятих. І ми, безперечно, надзвичайно вдячні їм за це, і тим людям, які мають пам'ять священну, і себе питають, а за що ті герої загинули, чи я можу щось в цей час допомогти Україні, хоча б молитвою, якщо коштів немає, чи на справи часу не вистачає, власне, чи людей не вистачає. Ну і нагадаю вам, що треба йти і молитися біля Христа Кобзаря, який встановлений саме 12-го числа,
власне, але у 2008-му, перепрошую, 2009-му році, рівно через 20 років після смерті Романа Левицького, і в часі встановлення того хреста там було болото, з'явилися Бог, Божа Мати, на каменях вказали, де встановити той хрест. Я казав, що були видіння ті, коли молилися багато святих, і я впізнав серед них Романа Левицького з червоно-чорним прапором, а згодом біля Романа Левицького з синьо-жовтим прапором уже молився після 2014 року наш герой-майданець Роман Гурик. І так вони і вернуться під нашими стягами, власне, і разом з Богом ми неминуче здобудемо перемогу. Вірю я в те, а особливо дякую тим людям, які стараються прийти, запалити свічі там біля Хреста Кобзаря, неподалік 23-ї школи і міського озера. І біля Страсного Хреста України особливо треба це робити напроти будинку номер 15 вулиці Степана Бандери, про що говорить Хресна дорога УПА і Богородиці. І щодо Романа Левицького, то у мене було дуже багато пророчих снів із ним. І я вірю, що вони здійсняться, дорогі люди, і що Роман з військом Божим неминуче, скоро після нападу антихриста Путіна, у тілі новому, вічно молодому, як інші наші Божі обранці, герої, прибуде із чудо храму, який зійде у нас на міське озеро, з якого воскресне як гетьман і король, на славний Тарас Шевченко, який очолить навіки вічні Україну неньку. І, власне, заступником його в Білорусі буде Янка Купала, знаменитий поет. Ви знаєте, що зараз ситуація страшна і страшна є в Білорусі. І наша молитва, звісно, є, як завжди, за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, полонених, несправедливо в'язнених, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої, потребуючих, за душі живих і ненароджених людей. І, звісно, поминаємо ми у середу не тільки Романа, героя нашого рухівця, а й всіх тих, що загинули до нього, після нього. І хочу сказати, що вчора на свято Миколая, дня народження Пресвята Пречиста Божа Мати, благословила мене особливо здійснити прощу з Івано-Франківська, проїхати до села Сілець, хочу вам показати, де це саме, ось Івано-Франківськ, і ось отут, де буква І, там село Сілець і село Ізупіль. Я говорив, дорогі мої, що в 95-му році було велике чудо, я бачив в часі походу із соколами, Бандерівці 1995 у липні, це було в липні, на початку липня, орієнтовно 7-го числа, по-моєму, на свято Івана таки це було, Хрестителя, я бачив золотий палац Ісуса і срібний палац Матінки Божої. Ну, це взагалі великий Божий новий золотий Єрусалим, місто, описано в 21-й главі Откровення Івана Богослова, Пресвята Божа Мати показала мені. І вчора, власне, пішо, пройшовши на доху Криницю, побачите, що в бік Нового Єрусалиму Пресвята Божа Мати показала, я тільки вам фрагмент показую. За Божим благословенням, неймовірне видіння, що ви бачите, що тут Матінка Божа, ось її личко, ось Ісусик притулився до неї, ось тут багато святих моляться, мабуть, святий Йосиф молиться. І тут, як ангели, бачите, це неймовірне чудо, хто на тому місці буде, той знає, що лицем ви дивитесь у бік мого рідного села, у бік села Степана Бандери, у бік
того місця, де між нашими селами, тут моє село, тут село Степана Бандери, має зійти золоте Боже місто Новий Єрусалим. Ось звідси, отак, сюди, якраз таке неймовірне видіння було. Далі було видно постать Ісуса, ось тут лице, і Він благословляє двома руками. Ось отак, бачите, двома руками, тобто нагадує нам, що Він тут малим був, і що вдруге прийде воскреслий, і царство Його не буде кінця, і з ним будуть жити тільки ті, які найбільш Божі люди, а злі люди знищені будуть. На жаль, я в обмежений час, всього 23 хвилини, і маю вам розказати тільки в цьому фільмі, думав, що Божа Мати благословить не окремий фільм зняти за ті наступні, власне, кілометри, що я прийшов пішо, близько 30 кілометрів з цього місця. Я прийшов Ізопіль весь пішо, далі село Побережжя, село Ганусівка, звідки родовід святої бабусі Ісуси Ганусі, де Срібний палац стане Матінки Божої, і де вона буде жити, вернеться її матуся, будуть не двоє виглядати молоді. І, власне, вернуться ті, які по роду, по крові є зв'язані з нашим народом, бо рід святої Ганусі, він є з українців. Тобто Матінка Божа має корінь, власне, родини з України, саме через наш край, пам'ятайте те. І, власне, далі село Узінь, і там, побачите, після цього фільму, власне, 11-й хрест, 11-та стація хресної дороги збережена. І, власне, теж було неймовірно чудове видіння. Просто в мене вже розрядився телефон Срібного палацу Богородиці у бік Франківська, як я дивився ось так цей бік, то було видно з оцього місця Срібний палац Богородиці, дорогі мої. І особливо було благословення Матінки Божої. І там у селі Узень Пресвята Божа Мати благословила мене вже сісти знову на автобус, як я доїхав до сільця на автобусі. І доїхати, власне, через села під Печари, під Лужя, у Горники, Микитинці, до Франківська помолитись біля Страсного Хреста України і біля Хреста Кобзаря. Загалом 7 годин особливою такою страсною прощою вчора, власне, проїхав і пройшов я у неймовірну спеку, маючи певні страсті, болі Христові в долонях, в ногах, власне. Але знаю, що це все не дарма, і Божа Мати Пресвята сказала, що сьогодні увечір буде особлива молитва моя з нею, з Ісусом, перед Богом Отцем. Як це відбувається, це є тайна. Прийде час, це ви дізнаєтеся, і, власне, були інші передання, які не можу всім сказати я. Тільки хочу сказати, що ці передання за те, що Бог, власне, Україну в найважчу хвилину неминуче спасе, але, як Ісус перейшов певні страсті, страсні, важкі, так особливо мають перейти європейці, особливо українці, білоруси і ті, які росіяни, які з нами, які проти антихриста Путіна, які проти Лукашенка, того лукавого, брехливого, проти Зельмана. Значить, Бог буде давати нам випробування, але віримо, що недовго буде той час уже тривати, бо дуже багато знаків, що або цього місяця, або у вересні до Різдва Пречистої Матінки Божої, до 21 вересня, Бог нам поможе, явно, славно прийде військо Боже, і Україна переможе. Все це залежить, нагадаю вам я, ще раз від того, наскільки люди будуть вірити, множити пророцтво УПА, і особливо молитись, запалювати свічі біля Страсного Хреста України, встановленого ще в 1995 році. Чим більше тут будуть люди говорити, молитися за пророцтво УПА, передавати свої сни, видіння, запалювати свічі від кожного міста і села щодня.
власне, прибувати сюди все більше, тим все це, що я багато років говорю, буде скоріше. І нагадаю вам, що цю правду вороги бояться, щоб ви знали. І рік тому назад понад чи близько 7 тисяч відео моїх ліквідували за 9 років, які ми напрацювали, назнімали. Читайте наші статті, дивіться сторінки мої, Бориса Голюка, моїх заступників Петра Опришка, Захара Гвістя, які нищать на багатьох сайтах українських так званих друзі, тут всі інші сайти, на Фейсбуці ми є, в Твіттері є, в Телеграмі сторінка моя, і, власне, дякую всім тим, які нам помогли молитвами, коштами, справами. І в коментарі цього ютуб-відео почитайте, дорогі мої, слово нашого почесного друга УПА Романа Безсмертного, його правдива, добра думка за всі ті події, які відбуваються і в Росії, і в Білорусі, і в Україні. На 99% ми завжди підтримуємо його, і його позиція, власне, співпадає з нашою позицією офіцерів, капеланів УГВР. Він давно в друзях в мене на Фейсбуці, і знаю, що Бог дасть йому перейти страшні ті дні, тому що Бог показав мені, я говорив в пророчому сні, як я з ним зустрічаюся, з рядом інших політиків. Після того, як військо Боже, власне, прибуде до нас, нам поможе, як Україна впродовж 3 днів разом з Білорусією переможе і разом з Балтійськими країнами. Поки що ж до того злі люди роблять все, щоб зробити війну з Криму і з Білорусі, в цій частині, я говорив, найбільша біда загрожує Україні. Ну і ви знаєте, що до коронавірусу навмисно роблять таку червону зону, щоб оцю частину захопити військами НАТО і Московії, тут зробити страшну війну, втягнувши у неї європейські країни, ну і Китай, і потім спробують виграти за планом масонів ту війну і захопити навіть Італію, Португалію, Іспанію, Францію, Німеччину китайським десантом. За що були пророчі сни, є певні пророцтва. І вже тоді Бог дасть свій десант на поміч нам і іншим Божим людям. 12 серпня в різні роки священної війни загинуло понад 40 чоловік. Світла вічна пам'ять нашим героям, Царство Небесне, щирі співчуття рідним і близьким. І дай Боже воскресіння героям нашим дорогим, не з гробів, а з сонця, неба, храмів, про що гуліть пророцтво за 200 чудохрамів. Молімося і вимолимо, борімося і говоримо. Щасливо, слава!